Люби українське, носи караванське. Фандрейзер та показ колекції однієї з найвідоміших дизайнерів України Оксани Караванської відбувся в серці української околиці Чикаго у катедральній школі Святого Миколая, яку спеціально для модного показу перетворили на стильну залу для події от кутюр. Захід було організовано спільно комітетом міст-побратимів Чикаго-Київ, неприбутковою організацією при мерії Чикаго та катедральною школою Святого Миколая. Ведучою вечора була Наталі Мартінес-Гама, американська телевізійна зірка, переможниця премії Еммі, яка частково має українське походження. А гості заходили до зали по червоній доріжці, якою колись ходила сама Барбара Стрейзанд. Всі квитки були продані перед подією, а заради успіху українського фешн-шоу працювала ціла команда волонтерів. Серед них і наймолодші – учні школи, які допомагали у залі та на подіумі. Спеціально для наймолодших модниць Оксана Караванська створила дитячі моделі. А зібрані від показу кошти підуть на неприбуткові програми Комітету Чикаго-Київ та на покращення благоустрою катедральної школи Святого Миколая, яку було засновано ще у 1936 році. Відголос про неймовірну атмосферу на показі ще довго лунатиме в американському місті вітрів. Роман Бойко, Наталія Фігель з Чикаго. Спеціально для «Голосу Америки».